Не жаль, потомилися після дороги, так? Ні. Так. Ну що? Стрім почався, так? Шановні колеги, друзі, я рада всіх вітати в науковому ліцеї Чурюмова. І ми сьогодні, у нас темою буде освітній простір 21 століття, як ми змогли трансформувати його в старе приміщення в царському будинку, трансформувати саме в освітній простір майбутнього. Ну, я думаю, що ми доживемо до часу, коли ми зможемо без масок. Зараз під час презентації я поки що маску зніму. Ось і я хотіла би, щоб ми далі пішли. А можна попрошу учасників, куди учасники надіти масочки? Чи що? Масочки надіти учасникам. Учасникам так. Дякую. Так. Ну що, друзі, я хочу вам сказати, що ось маленька демонстрація того, яким чином можна використовувати скляну дошку, яка набагато бюджетніша, коштує вона 5 тисяч гривень, а не 50 і не 100 тисяч гривень, для того, щоб урок зробити не менш інтерактивним, ніж інтерактивна дошка. Це скляна дошка, на якій можна демонструвати презентацію і одночасно її доповнювати от надписами. І моїм ключовим сьогодні повідомленням буде «Мрій, дій, радій». Прошу, наступний слайд. Таким чином, моя велика ідея, от вона є про те, щоб не лише мріяти, не лише діяти. Я думаю, що тут зібралися ті, хто і мріє, і ті, хто дуже активно діє, я це точно знаю. Але ключовим в цьому є слово яке? «Радій». Мені здається, що дуже часто у нас не завжди вистачає сил на оце от ключове слово – радій. Ми виснажені, ми емоційно дуже швидко, скажімо так, вигораємо. І в нас, коли ми вигораємо, нам вже не до цієї лампочки, яка має світити, так, іншим дітям, і не до лампочки, яка є символ інновацій. А нам всім тоді стає що? Просто до лампочки, да? Так. Ось тому якби наша ідея в тому, щоб створити такий простір, який буде давати от саме почуття радості. Не лише мрій і дій, але і почуття радості для того, щоб ота от лампочка, вона світила і собі в першу чергу, своїй родині, друзям, ну і іншим. Будь ласка, наступний слайд. Трошечки про себе. Мені довелося працювати і в державних органах, і в бізнесі, і зараз я, якби останні 12 років, працюю в громадянському секторі. Якщо говорити про державний досвід в державі, я працювала в Державному інституті розвитку сім'ї і молоді, і моєю науковою такою діяльністю було профілактика нехімічних залежностей. Це вдали ще до 2004 році, це якраз стосувалося залежності від смартфону, від гаджетів інших. Ці нехімічні залежності насправді ще важче лікуються, ніж наркотики, тому що там є хімічна складова, а тут хімічної складової немає. Вважаю своїм великим досягненням те, що в результаті спільних дій з багатьма політиками заборонили ігрові автомати. Якщо ви пам'ятаєте, вони були розповсюджені дуже активно до 2004 року. У мене був досвід і в бізнесі, це інвестиції в царський фонд, так званий, архітектури, коли я робила ремонти, розробляла архітектуру подібних приміщень і робили такі офіси бюро. І в результаті потім продавали ми, сплачували всі податки і таким чином мені вдалося разом із моєю родиною купити дві власні квартири в Києві і побудувати власне приміщення для моєї мрії, для школи в Карпатах. І про фонд «Відкриту політику», роботу в громадянському суспільстві я пізніше скажу, але от зараз у нас дуже важливий етап і в мене, і в нашої команди – це бізнес-проект, це стартап, освітній стартап, науковий ліцей Чурюмова, який ми позиціонуємо як жива школа в діджитал-просторі.
це перший приватний науковий там ліцей. Плануємо відкривати філії все в селі, де, звідки я родом, першою зробити таку філію, а також філії в регіонах України і в першу чергу в малих містах і селах. Ну і в майбутньому я хотіла би, щоб був також дитячий садочок для моїх майбутніх онуків. Будь ласка, далі. Тепер фонд «Відкрита політика». Йому вже 12 років в нашому, нашій громадській організації. Ці малюнки малювала моя донька Яринка, коли вона ще ходила в школу. Зараз вона вже закінчує магістратуру архітектурного факультету. І в Україні, і з школи, і університет вона вчиться в Україні, як її син. І, власне, у нас основними напрямками нашої роботи є доступна освіта, це ті листівки, якщо пам'ятаєте, 2014-2015 рік, саме ці листівки першими були для тимчасово окупованих територій зроблені. Другим великим напрямком у нас є громадянська платформа для реформування наукової сфери в Україні. Це якраз та робота в робочих групах про закон України, про науку, де я проадвокувала разом з колегами окремий розділ про спеціалізовану наукову, спеціалізовану освіту, наукову, мистецьку, спортивну, військову. І зараз я продовжую дуже активно працювати в робочих групах над розробкою стандартів державної освіти, наукового профілю, положення про науковий ліцей, тепер уже положення і про дистанційну освіту, і в інших групах. І моя мрія, і моє кохання, можна сказати, це міжнародна зелена школа в Космачі, яку тут є ті, хто був у нас вже, і я вірю, що і після карантину будуть ті, хто приїде. Хоча, може, ми ще цього року проведемо восени. Будь ласка, наступний слайд. Якщо говорити про фонд «Відкрита політика», то нашими основними напрямками, я вже сказала, є доступна освіта, громадянська платформа «Міжнародна зелена школа». І досягнення – це 42 тисячі дзвінків на гарячу лінію, яка працювала за підтримки USAID і за підтримки ЮНІСЕФ, фонду «Відкрита політика» протягом 4 років. Це величезна робота. Всіх 42 тисяч, 7,5 тисяч дзвінків було з тимчасово окупованих територій Криму і Сходу. Для мене це, я і зараз говорю, це з великими емоціями, тому що за кожним таким дзвінком – це доля людини. Доля конкретної дитини, молодої людини і родини. І вважаю своєю великою перемогою, перемогою нашої команди те, що більше 5 тисяч вступників, абітурієнтів з тимчасово окупованих територій стали студентами українських вузів через систему освітніх центрів «Донбас Україна», «Крим Україна». І в цьому велике значення мала і та інформаційна кампанія, яку проводив фонд «Відкрита політика», адвокація. Громадянська платформа з реформування наукової освіти – це окремі не лише статті в законі про науку, але й окремий цілий розділ в законі про освіту. Міжнародна зелена школа, авторська методика «Green Stream» і більше 4 тисяч учасників дітей і родин, і тепер більше 500 освітян, в першу чергу зі Сходу, а також з Полтавської області, з сіл і малих міст, які пройшли навчання за методиками Green Stream і цифрового навчання і ще задовго до пандемії. Будь ласка, наступний. Зараз я хотіла би більше розказати про Міжнародну зелену школу імені Клима Чорюмова. І наступний слайд. І запитати вас, от оцей от лозунг «Від екології душі до екології всесвіту». От що би ви сказали, на які думки вас він наштовхує? Добре, душі, це чистота. Так. Ще? Гармонія в стані. Піклування. Ще що? Піклування. Піклування. Так. Комфорт. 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 Взаємозалежність. Тобто всесвіт залежить від кожного з нас. Взаємозалежність. Там. Так. Ну так. Ну, це певний нетворкінг, так? Коли ми разом як мережа, так? Мережа. Так, ще в когось буде? Відповідальність. О, відповідальність. Так.
Ну, власне, я думаю, що це вже цього, мабуть, достатньо для того, щоб зрозуміти, про що Міжнародна зелена школа. Чому? Тому що ми не просто зелена школа, так? Але великим символом нашої Міжнародної зеленої школи є драбинка. Пам'ятаєте, що ми почали? Це можливість йти вгору, світити, можливість бути лідером, але не просто лідером, а, власне, зростати і зростати, не лише вчити, але і вчитись, так? Зростати також самому. Ну, власне, ця драбинка базується на твердому, є стійкою, так? І біля цьому просторі обов'язково дві пташечки є. Одна більша, друга менша. Це дитина і батьки, і дитина, вчителі, і діти. І, власне, можливість цього росту спільного, так, і відкриття свого потенціалу є головним у цій от ідеї від екології душі до екології Всесвіту. Тому що, в принципі, сьогодні навіть в космосі навколо орбіти нашої планети дуже багато сміття. І проблема космічного сміття, вона існує надзвичайно серйозно, і НАСА розробляє окремі проекти, фінансує їх, як утилізувати всі величезну кількість супутників і іншого сміття, яке є вже навколо нашої земної кулі. І, власне, формування цієї відповідальності, так от сказали, відповідальності, воно, можливо, є ключовим от у всі от ідеї від екології душі до екології Всесвіту. Наступний, будь ласка, слайд. Отож, створена у 2012 році, більше 4 учасників, 4 тисяч альтернативний простір для навчання, авторська Greenstream методика. Малюнок, який відображає фактично ідею, це теж малюнок моєї доньки. Бачите, що дитина, вона не просто споживач, а вона сама має розмальовувати цей світ. І, власне, теж тут є, бачите, телескоп. І, власне, на таких людях, як освітяни, як діти, які дбають про довкілля і тримаються цей світ. Будь ласка, наступний. Ну, якщо мене запитати, навіщо мені це все потрібно, так? Я займалася і бізнесом успішно, і цікаво було просто працювати як науковець, то в першу чергу зелена школа була створена для власних дітей, які були дуже нестандартними, важко приживалися, гіперактивними. От, і, власне, я зрозуміла, що потрібно повести клас, в якому вони вчилися, і вчителя, який вчив дітей, в альтернативний простір, космічний. От, і там діти проявили себе зовсім по-іншому. І, власне, і зараз, сьогодні я вважаю, що діти можуть бути абсолютно одними в своїх поведінках у стандартних умовах, стандартної звичайної школи і зовсім іншому в альтернативному просторі. Тому це плекання еко-френдлі ком'юніті і, я би назвала останнє, але найбільше, що мене мотивує, це, власне, захоплення. Тому що без цього захоплення і у цієї спілки трошки крейзі людей, тут багато таких сидить, захоплених, які готові на тимчасово окупованих територіях вести листівки. От, так ось, без цієї спілки крейзі піпл, як я називаю, трошки, може, сумасшедших. Да? Я думаю, що ви теж, якщо ви дійшли вже до фіналу супермарафону, ми теж серед таких. От, мабуть, це, мабуть, найбільший мотиватор. Наші діти і наше оце от особисте захоплення, і це от спілка от таких от однодумців. Будь ласка, наступний слайд. Ну і, власне, символом цієї мрії є ця птаха, з якої ми почали роботу в фонду «Відкрита політика», але до цього був волонтерський фестиваль такий, як намалювати птаха, сьогодні про нього не буду розказувати. Будь ласка, наступний слайд. Таким чином, якщо підсумувати про наш проєкт «Космачі», то що? Поєднання науки, мистецтво, саме української традиційної культури, а також медіа, IT-технології, інженерингу, стартаперство в зеленому просторі. Ви бачите телескоп, ви бачите дрони. Це якраз діти із Верхньої Торецька, які були в нас взимку, ну, лише взимку, і в нас уроки дронознавства на свіжому повітрі. А також робототехніка і
якраз викладач Наталія Вовковицька, вона буде у нас викладати IT, і вона викладач дитячої інженерної академії державного закладу, про який я вже згадувала. Це наше приміщення, ми не пишаємося, і воно унікальне тим, що задовго до пандемії воно зразу планувалося як приміщення для уроків на природі. Хто був, вона знає, що це наша улюблена галерія, де і зимою, і літом ми проводимо заняття, у нас стоять уфи там спеціальні. Крім того, у нас тут є пічка, гончарня, майстерня і дуже багато таких от дерев'яних подіумів прямо над водоспадом, де, наприклад, такі вчителі-інноватори, як Ольга Березан. У нас є хімік? Хіміки є? Немає хіміків. Так, ну я скажу, що вона авторка дуже багатьох підручників, Ольга Березан, дуже раджу своїм хімікам сказати, і в тому числі нестандартні методики нестандартних задач вирішення і дуже цікаві унікальні методики також. І вона, і Вовковинська, і Ірина Єгорченко, вчена математики з Інституту математики, вони прямо під шум водоспада, в кріслах, в гамаках насолоджувалися відкритими лекціями на свіжому повітрі, які давали вчені і такі інноватори вчителі для вчителів освітян сходу. Будь ласка, наступний. Ну і власне, якщо ви мене запитаєте, що таке грінстрім, то основним символом є ось наш оцей от паук соломіний, який виготовляли в Україні на Різдво, і писанка. Але про це я трошечки пізніше дам, розкажу більше. А якщо ми розшифруємо стрім, я думаю, що STEM всі знають, правильно? Правильно? Наука, технології, інженерія, математика. Про інтегровані уроки зараз тільки лінивий не говорить, по-моєму, правильно? Але як ви думаєте, що це за буковка А? Ей. Мистецтво, так. Я дуже рада, що зараз уже все більше говорять про STEM освіту. Власне, якщо ви зайдете, загуглите «Укрінформ», доступність стрім освіти, ви побачите, що круглий стіл відбувся 4 роки назад, де фонд «Відкрита політика» доказував і Міністерство освіти, Павло Кобзей там був, що ми повинні відійти від STEM, а прийти до STEM. Тому що через мистецтво формується що? Да, душа. Тому що ось тут закладені цінності. Креативне мислення, критичне мислення в стелі є, правильно? А от душа, душа, цінності, вони йдуть ось тут. Ну і ви запитаєте, що це за буковка R, да, стрім. Її можна і як робототехніка розшифровувати, але в нас research, research-based education, то що, ну, дослідно-орієнтовне навчання, так? Це той мейнстрім в світі, який був ще 7 років назад, коли ми тільки почали лобіювати наукову освіту, вже тоді цей research-based education, ну, лідери багатьох країн говорили, що люди, нам потрібно повернути любов до досліджень у дітей. Тому що якщо ми не дамо їм оце от вау, захоплення, відкриття, що таке різочі дослідження, да? Показати досвід на інтерактивній дошці – це не захопити дитину, це захопити її увагу на 3-5 хвилин, а далі вони до цього привикають. Але ось коли вона сама відкриває, наприклад, ну, якби наповнити склянку водою, положити папір і перевернути, і чому воно не вилітає, ну, не витікає ця вода, оце вже вау. Або, наприклад, зоря, комети, коли падають, і їх дослідити власними руками, через власні спостереження, через живу фізику, через живу математику. Це зовсім інша. Розпакувати уявлення. Абсолютно. Сохранити. Да. Да. От розпакувати уявлення. От я прямо запишемо це, так? Це дуже класно. Тому якби от оце от буковка R, ви бачите, вона є дуже-дуже важливою от в цих методиках. Ну, про грін зелений, я думаю, вам не потрібно розказувати. Ми вже зрозуміли, чому зелені, так? Не тільки тому, що збирати батарейки, так? Ми теж говоримо про цінності, відповідальність і про екологію душі. Далі.
Ось якщо ви мене запитаєте, Боже, що ж це воно таке, як воно працює? Все так розказуєте, а як воно працює, цей Дінстрім, так? Ось конкретно ми вам показуємо, так? Невеличкі фрагменти уроку. Ось Леонардо да Вінчі, він вивчав сферу і правильні багатокутники. Ну, тут є математики, так? Вони, мабуть, мене доповнять, що платонові тіла, вони є надзвичайно важливими, і їх вивчають коли? В 10 класі? Десь в 10 класі. Але це є от дуже важливим для світосприйняття. Ось, філософське глибинне багатогранники, предмет глибинного філософського дослідження. Розумієте? І Леонардо да Вінчі створює ілюстрації до книги Печорів про божественні пропорції. Далі ми розглядаємо наступний слайд з пропорціями. Ось дивіться, що чотири тіла Ешер зобразив перетин основних правильних багатогранників. От скажіть дітям, основні правильні багатогранники. І що? Ну, краще губ скажуть. Вони не завжди навіть захочуть повторювати і записувати обличчя. Правильно? Але якщо ми їм дамо на уроки праці або мистецтва, поюзати ці багатогранники, а саме створити, як створити отакі от багатогранник. Бачите? Як створити із паперу макет багатогранника? Як ви думаєте, він засвоїть тоді? Наступний слайд не просто засвоїть. Зараз ви бачите на екрані учнів Українського фізико-математичного ліцею. Це державний заклад при університеті Шевченка, де вота навчаться, скажімо так. Да? Ті, які дуже занурені в ці предмети. Так ось, наш викладач праці Наталя Оверчук, вона спочатку говорить, та не що це буде соломоплетіння? Цікаво для сучасного тінейджерів, де ще й які захоплені фізикою, математикою, як би, ну, вообще. Щоб ви розуміли, що вони навіть свої зошити часто беруть на водоспад і там вирішують задачі. І коли вона почала з ними це робити, вони, дивіться, зробили який складний свій, свою фігуру. І ось тут вони їй допомогли, вчителю, знайти корінь квадратний для того, щоб зробити от оцю от фігуру. Розумієте? Я це показую для того, щоб зрозуміти, що те, що робиться руками, воно краще засвоюється і краще мотивується, ніж те, що просто сприймається, ну, навіть на інтерактивній дошці. Ну, тут у нас... Без крапками його чи... Ні, ні, дивіться, це нитками, так. Це нитками. Ми пробували горох і зубочистки, зелений горох і зубочистки для таких фігурок. Може, ще не пробували, але нам сказали для того, щоб не ламалися от оці от соломинки, туди трубочки пластмасові і крапельниці вставляти, і тоді оце. І директор дитячої інженерної академії, ми проходили наукові фестивалі раніше дуже часто, і один з них ми проводили в інституті Патона, ще за життя Патона академіка, так ось. Директор дитячої інженерної академії Дмитро Боровик прокоментував таку конструкцію, як інженерну конструкцію, на якій будуються мости, тому що вона дуже стійка, трикутники, і дуже легка. Тобто це дуже легка прив'язка і до інженерингу, і до інших предметів, крім математики. І тут краще 3D принтера, я вважаю, от теж, коли я була на цьому навчанні в Ізраїлі, от освітяни теж почали говорити, ой, яка модель 3D принтери, є ж 3D сканери, знаєте? Я взагалі, в мене був розрив мозок, коли вони показали 3D сканер, так? Це 3 роки назад. І викладець сказав, слухайте, люди, поки 3D принтер ви дасте дитині, ви спочатку їй дайте, щоб вона вручну зробила макет своїми руками. От чому, наприклад, будівельників, архітекторів по сьогоднішній день вимагають, щоб вони не лише в комп'ютерних програмах робили свої роботи архітектурні, але й макети. Тому що все це, те, що зроблено руками,
воно закріплює от ці от просторове уявлення і як матеріали, які гарно закріплюються. Горохи, зубочистки, спробуйте, але так. А можете показати? Да? Добре, я ще завтра буду тоді. Це вгорошено, будь-які конструкції. Супер. Я вам прийшлю фото да. Зменшене. Це ж дуже класно можна і моделювати по хімії, і молекули, да. І по фізиці. Да? Це конструктор хімії, на молекули такі мають. Такі конструктори, на моїй думці, є такі зелені. А зараз є кінетичний пісок, він дуже гарно. Вкладається і теж можна вставляти. І, друзі, дивіться, яка ідея нашої програми GreenStream і методик нашої. Що вам не треба дорогі якісь спеціальні конструктори обладнання купувати, а що це те, що є під рукою. Я не буду зараз багато зупинятися, як за допомогою, наприклад, звичайних газет можна зробити бомбезні речі, які там столик, наприклад, який може на якому навіть можна пити каву, але це треба зробити лише за допомогою скотча і газет. Ну і дуже багато зубочистки, наприклад, і горошини. Це те, в кого в сім'ї у кожного є. І коли ми говоримо про онлайн-навчання, і чим специфіка нашого простору, що ми будемо на своїх уроках по хімії, по фізиці, по математиці давати в онлайні те, що вони можуть взяти і зробити разом з вчителем. Тому що хтось може замовити, може не замовити конструктор. Це дуже важливо. Так? Але те, якщо в нього є зубочистка і горошинки, він точно може це зробити. Так само, як і паралельні лінії. Я була на уроці, бінарному уроці з математики і англійської мови. І там вчитель показала, в них, наприклад, є окремий сайт, в якому є, це як 3D, окремий сайт для, по математиці, але одночасно вона взяла дітей, попросила, щоб вони відкрили свій канал, і за допомогою ручок і олівців вони теж попробували оці паралельні лінії, як вони перетинаються, не перетинаються і так далі. Тобто, GreenStream методика – це та методика, через яку можна оцьому інтегрованим методикам пройти через самі звичайні матеріали. Пішли далі. Тому на базі от цієї нашої зеленої школи ми також проводимо навчання освітян і стажування ліцензоване, тому що ми заключили окремий договір з Луганським інститутом післядипломної педагогічної освіти, і наші дипломи мають подвійний якби значок, як дипломи від нашої організації і від інституту, і вони зараховуються під час атестації. Це теж дуже важливо, і ті освітяни, які до нас приїжджають, вони всі отримують дипломи, ті, хто робить проєкти, в тому числі. Так, пішли далі. Якщо говорити про те, які форми навчання у нас в Карпатах, то це може бути короткострокові сесії 2-3 дні, і можуть бути довгострокові сесії 5-10 днів. Тому якби це якби на вибір, зазвичай те, що ми проводимо, це може бути і 5 днів, і 7 днів, але у нас був випадок, коли на взимку приїхали на 3 дні, і теж дуже цікава була програма, і все встигли. Також наступний слайд – це можуть бути сесії, як я говорила, тут, в Києві, і в нас теж може бути як короткотермінові, так і довготермінові, і тут буде поєднуватися, безумовно, із екскурсійною цікавою програмою і так далі. Далі, будь ласка, якщо говорити про модулі, то це оцей модуль Let's Open GreenStream, про який я вже вам говорила, я маленький фрагмент вам показала. В тому числі за програмою НУШ, так, що важливо. Далі у нас наступний модуль, це у нас багато модулів є на сайті фонду «Відкрита політика». Наступний модуль – це Digital Lab, це cool digital, ну, круте цифрове навчання, це як зробити цифровий квест, як основи сучасної презентації, Зітінг, Падлет і дуже-дуже багато ресурсів, в тому числі для тих, кому 50+. Тому що молодь швидше сприймає, старше покоління трошки пізніше, повільніше, але це не значить, що старше покоління менш методично грамотне, ніж молодь.
Тому ми якби дуже вітаємо, коли от старше покоління викладачів не боїться взяти смартфон в руки і пройти це навчання, і вони показують дивовижні насправді результати. Так, і тепер міжнародна зелена школа, міжнародний нетворкінг. Як я вже говорила, що в нас дуже активна взаємодія з Сполученими Штатами Америки школою. Це Lions школа, і там у них теж STEM-освіта є в початковій школі, і дивовижні діти з вчителем, які збирають допомогу благодійну на те, щоб діти з прифронтових сіл, шкіл відпочивали в міжнародній зеленій школі. Ерік Левіс, такий вчитель. Нетворкінг із STEM-освітянами з Індії, Непалу, Нігерії, Ізраїля, В'єтнаму. І окремий екопроект – це онлайн співробітництво із школою Ізраїля, з школами Ізраїля. Ми теж в цьому році будемо це робити. Кому цікаво, ми можемо приєднати. Ви бачите, тут ось із зарубіжного освітяни із НВК, так, які брали участь у цьому онлайн-проєкті School Online, школа в онлайні. Далі. Це в нас діти, які... ну, які постраждали від війни в зеленій школі. Далі. Якщо ми про підсумовуючи це все, я хочу сказати, що далі, да? Ну, далі thinking out of the box. Тобто, думаємо поза стандартом. І в нас, якби, основним є в куті це цінності підсумовуючі. Наукова освіта, вона не для того, щоб плекати лише науковців. Це наукоємний, плекати наукоємного працівника. Тому що зараз IT-сфера, ви знаєте, розвивається дуже активно, космічна, оборонна промисловість і дуже багато навіть в медицині, інженерія медична, вони потребують наукоємного працівника. Тому оця от наукова освіта, ви згадаєте мене, через кілька років це буде тією фішкою, до якої дуже багато шкіл прийдуть. І я думаю, ті, хто будуть першими, завжди, знаєте, пройдуть, можливо, певні випробування, але нам треба змінюватися дуже швидко, і як один із напрямків я бачу саме це. І не буду багато далі розказувати, але... якщо говорити, відповідати на моє велике питання, можливо, і у вас це є питання, чому після такої роботи в громадянському суспільстві і в школах державних співпраці з вченими я прийшла до ідеї приватного наукового ліцею? Ну, я зараз розкажу, але для мене це було непросте рішення, але я його прийняла рік назад і йду цим шляхом. Будь ласка, наступний слайд. Власне, все почалося з того, що я побачила школу, це Boyer School, спеціалізована школа-інтернат з математики і мистецтва в Єрусалимі. І після того, як я займалася адвокацією фізмат-ліцеїв і природничих ліцеїв, фактично це було... мені показало от оцей от простір 21 століття, про який я на початку говорила, як можна поєднати для сучасних дітей, зробити от так, щоб захоплення математикою це було просто, знаєте, це круто. От, і власне, якщо не знаєш математику, ти лузер. І власне, це мене підштовхнуло до того, що серія дуже багато візитів було. Це якраз ви бачите підлітки, яким 13 років. Які вже є успішними стартаперами, які заробили свої гроші. Я думаю, що в Україні немало талановитих дітей, які теж можуть, якщо їм до цього школа буде надавати ці можливості. І тому сьогодні в онлайні, я надіюсь, нас дочекається компанія Санакод, засновниця стартап-компанії, з якою ми вже почали якби співробітництво давно. От, але моя ідея наукового ліцею – це простір без стін, в тому числі і навчання стартаперству, починаючи зі шкільного віку. І це абсолютно реально. Ми вже в 5 класі в зеленій школі зі школярами математики провели. Їм ідея і спецкурс по стартаперству дуже гарно зайшов.
Ну, це, бачите, картонний завод і, верніше, картонні конструкції музею науки в Єрусалимі. Теж була ідея в Рубіжному залучити картонний завод до цієї праці. Це ось, ви бачите, стіну зелену, вертикальний город. Це теж в музеї науки в Єрусалимі. І це теж абсолютно реально зробити. Мене донька, до речі, пише тепер магістерську роботу по цьому і сама це вибрала. Це пробірки в грін наукової теплиці в Харкові, де діти досліджують воду і як вода впливає в різних кліматичних зонах. Ну, це, власне, ви бачите, мабуть, пізнаєте і Ольгу Лішик, і також працівник, голова Ради молодих вчених Юрій Кращенко і Валерія Гохман, куратор Міністерства освіти по саме спеціалізованій науковій освіті, де ми поїхали, я поїхала, щоб показати, ну, от, власне, от оцю свою мрію. Ну, мабуть, хто подивився на стіні фасада, у нас є ці курги Елера, да? Ну, це оця синергія, да? Яка відбувається від перетину. Це вже оця мабуть МСКУ в Єрусалимі, яка, власне, мене захопила от своїм оцім от освітнім простором, які вони трансформували, і от оцю от методику, про яку я вам розказала, коли об'єднуються на лекцію, а потім дробиться група. Ось, власне, ви пізнаєте подіум. Ось, бачите? От, тобто діти і тут, це саме звичайний клас, бачите? Де діти можуть розміщуватися на цьому подіумі. І отакі от стільчики, які не просто на колесиках із цим, ну, для того, щоб писати, але ще внизу можна ставити і рюкзак. Ну, поки що ми не знайшли таких стільчиків, але нас з цієї школи, вони готові приїхати в Україні, в Україну з дітьми, і ми після пандемії, думаємо, будемо наживо спілкуватися, і такі стільчики в нас теж будуть. Так, ну, демократична школа. Скажіть, хто тренінги проходив по демократичній школі? Дуже класно. Ви знаєте, що наскільки це класна ідея. І нас повели теж, цю був окремий освітній візит в демократичну школу. І, ну, дивовижно, я не буду на цьому зупинятися, але це був дивовижний візит, дуже цікавий. Далі, ну, це теж демократична школа. Далі. Ну, це музей, в якому ось ця от куля із граніту, яка дуже багато тонн. І якщо ти до неї підходиш, вона, ну, не можна, вона не піддається, щоб її зрушити. Але якщо ти синхронно її натискуєш, вона в воді, вона починає крутитися. Ну, це, власне, ідея синергії, синергії в дії. Тому що, ну, моє було, знаєте, таке, ну, велика мрія, що якщо громадська організація «Фонд відкрита політика» об'єднається з молодими вченими, з Міністерством освіти, з управлінням освіти Луганської області, ми обов'язково зробимо науковий ліцей на Сході, який буде таким інноваційним. Далі. Але моя ідея потерпіла повне фіаско на сьогоднішній день, але я вірю, що далі буде. От ця санаторна школа в Рубіжному, в якої планувався науковий ліцей, її взагалі закривають і знищують, так? І тому, власне, мені довелося створити власну приватну школу. Науковий ліцей. Ну, ось, власне, цей шлях, який я пройшла, я все-таки, знаєте, вірю, що інноваційні методики, можливо, можна більше апробувати саме приватних секторі. Можливо, я помилюсь і вам через 5 років скажу, що це ні, це невірно. Але коли ми зустрінемося через 5 років, я вам розкажу, чи злетів наш стартап. Ну, я думаю, що злетить, я навіть іншої не допускаю, да? Пані Світлана, пані Олена. Так. Ну, далі, будь ласка. І так, підсумовуючи, хочу сказати, що науковий ліцей Чернова – це перший приватний науковий ліцей в Україні. Це жива стрім-школа в діджитал-просторі, це авторські інтегровані грін-стрім-уроки, це школа без стін, тому що частина занять, якщо ви зайдете на YouTube-канал, зайдіть, будь ласка, на YouTube-канал, Міжнародна зелена школа, так?
Ви побачите дуже багато уроків, які в стрімі якраз була наша команда, і тут Микола Стопаков є, і Світлана Вовк. І, наприклад, у нас уроки біології були в ботанічному саду Академії наук в стрімі. Це надзвичайно, дуже рекомендую вам, у нас на Ютубі уроки біології в ботсаду. Наприклад, в лісниках, в обсерваторії у нас був урок астрономії і фізики теж в стрімі. У нас був всю суботу стрім-квест музею літератури. І, власне, наша ідея у цієї школи без стін, це не лише, що ми тут сиділи і вещали, а щоб ми без стін йшли і проводили уроки в тому просторі, який, власне, найбільш комфортний для того чи іншого предмета. Біологію неможливо тільки тут вивчати, правда ж? Іти на природу, як я вже говорила, або астрономію. Без живих зірок неможливо. Ну і останнє, але не менш важливе, це вчені дітям. От нам, мені здається, Україна унікальна країна з величезним потенціалом, і сьогодні треба залучати вчених до викладання дітям. Ну, далі. Наша місія – чимось бути людиною, любити науку, космос, Україну, і тут ще є світ. Це надзвичайно важливо, от це, що не тільки вчимо, але ще й вчимося. І знаєте, для мене ключовим все-таки є першим бути людиною. Пам'ятаєте, душа, цінності. От, тому що сьогодні, мені здається, діти дуже важко навіть навчитися дружити. От, і в нас дуже часто в звичайних школах і немає часу на те, щоб цьому вчити. Тому, можливо, і потрібно робити такі альтернативні школи, щоб це допомогти і оці потім методики розшарити, як кажуть зараз правильно, ну, на всю країну. Далі, будь ласка. Ну, зараз ми трошки подивимося відео, щоб я багато не розказувала. Тут дуже концентровано про науковий ліцей. Якщо комусь треба водичка, не соромтеся, беріть, пийте. Ми зробимо невеличку паузу на 3 хвилини. Сливами тут, в Україні. 27 років я народила сина і захистила дисертацію. 50 мої пропозиції про наукову освіту для школярів прийнято в 2 законах України. Як маму і громадську діячку мене хвилюють питання, як зробити простір таким, щоб мої діти і я були щасливими тут, в Україні. Як зберегти дари дитинства? Залишайтесь тут. Ну що ж, вітаємо 21 столітті. Тут потрібна людина, яка освічена, креативна людина. Чи можна її виховати в системі державної освіти? Мені боляче, але сьогодні моя відповідь – ні. Тому я вирішила створити авторську приватну школу. Спільно з відомими вченими, митцями, унікальними вчителями ми будемо вчитись і вчити, бути людиною, любити науку, Україну, світ. Ви погодитесь, що красива віртуальна хмарка дистанційної освіти в 21 столітті може бути теплою ванною і обернутися холодним душем для вас і вашої дитини? Тому 3 ключові питання – простір, стандарти і вчитель. Наш ліцей – це простір без стін. Віртуальні класи в Хмарах і офлайн-класи в центрі Києва і у високогірному селі Космач серед живих хмар і зірок. Наш ліцей базується на державних стандартах наукової освіти і авторських методиках вчителів фізмат-шкіл. На унікальних методиках GreenStream вони були успішно апробовані в зеленій школі в Космачі протягом 8 років. Також ми використовуємо інноваційні методики країн зі всього світу, онлайн-платформи Індії, США, Канади, підручники нові українські, НАСА, Ізраїля і старі, наприклад, з Канади. І 10 кілограмів крейди для уроків математики і фізики. Ключове – вчитель – ініціативний, креативний, інноваційний людяний. Наш викладач астрономії Андрій Симон готує команду школярів для участі в міжнародних олімпіадах астрономії на різних континентах. Так ось, у нас є кілька телескопів, і він замовив кілька кілограмів крейди. Родзинка. Поєднуємо математику і мистецтво.
українське, традиційне. Хто з нами? Полетіли. Ще. Зараз мені 52. Мрій, дій, радій, кажу собі. Чість все життя. За життя. За життя світу. Ну що, Бог з нами. Ну, власне, цей ролик, він створений якраз тут. Ви бачили екран, за допомогою якого він був створений. І, ну, я вважаю, що найбільш кращий формат для сучасних дітей, і це такий мінімалістичний фон, і титри, і анімація, і тут не було якогось професійного обладнання. Я ще раз повторюю, що це світло, яке ви бачите тут, воно було задіяне, і додаткові подібні теж доступне світло. І, звичайно, що я думаю, що майбутнє саме за тим, щоб школи мали бюджетне таке, скажімо так, недороге обладнання, щоб робити оці от і стрім-уроки, і подібні ролики. І ви бачите сайт наукового ліцею, і можна кликнути туди, і ви побачите на сайті наукового ліцею, що є нормативка, вниз можна, вниз нормативка, яка в нас зроблена са по положенню по стандарти наукової освіти. 27 років я народила. І ще дуже важливо, що внизу самому там також є положення, ну не положення, а наказ про організацію дистанційного навчання в школі. Ми це зробили спільно із 13-ю Слов'янською гімназією, мабуть, дуже багато хто її знає, так? І також у нас із Староконстантинівки була методист пані Вікторія, і ми зробили, бачите, нормативна база положення про науковий ліцей, державний стандарт спеціалізованої освіти, далі, і стандарт пропозиції громадянської платформи до цього державного стандарту і положення про дистанційне навчання в науковому ліцеї. Я раджу вам подивитися, можливо, вам воно згодиться, тому що ми вивчили досвід гімназії Озеро, це гімназія з дистанційної освіти, яка має великий досвід, і досвід Слов'янської гімназії, яку я вже згадала, і розробили таке от типове положення, ми його трансформували під себе, але, можливо, вам буде теж от корисно цей документ. Трошки нижче, тут у нас є інформація про наш пансіон, Міжнародну зелену школу в Карпатах, також у нас тут є багато далі, будь ласка, тут є питання-відповіді на основні, як нас знайти. І тому, якщо ваші учні захочуть отримати освіту в науковому ліцеї дистанційно, у нас є також і спецкурси з науковцями, форма екстернату, це теж дуже важливо для тимчасово окупованих територій. Я буду рада, якщо ви теж донесете цю інформацію для тих батьків, учнів, яким це така форма цікава. І я думаю, що, ну, окремо я буду на освітньому форумі говорити, наскільки важливо сьогодні давати таку освіту, в тому числі дітям, які постраждали від війни. Я хотіла би, щоб ми повернулися до нашої презентації. Наступний слайд. Як ви думаєте, от навіщо спеціалізована освіта? Легше знати предмет, так. Для розвитку. Розкрити свій потенціал і рухатися в напрямку розкриття нашого. Потенціал і далі рухатися. Угу. Так. Це охоплення тих інтересів, які важливі. Угу. На даний момент. Угу. Тобто ті інтереси... Пріоритет в інтересах. Пріоритет. Розуміти, на кого підґрунтя, щоб було високо. Наукове підґрунтя. В центрі особистість. Так, клас, так. Так, це... Дитина орієнтована, так? Пізнання навколишнього. Що? Пізнання навколишнього світу. Пізнання навколишнього світу. Платформа для майбутнього. О, платформа для майбутнього.
Якщо ми наступний слайд. Якщо сказати, от яке в мене бачення, то воно абсолютно багато в чому збігається з вами. Це дійсно платформа для майбутнього. От, це дійсно розкриття особисте розкриття потенціалу дитини і фокусування на тих пріоритетах, які важливі в майбутньому. Тому що ні для кого сьогодні не секрет, що ніхто не знає, які професії будуть далі популярними. Ще 10 років назад ніхто не знав про техадміна, сисадміна, про людину, яка управляє дронами, правда ж? Але повірте мені, що сьогодні це найбільш рейтингові і гостродефіцитні спеціальності. І проблема в тому, що ми не знаємо, що далі буде, які професії будуть майбутніми. Точно не перекладач, тому що вже є робот, який синхронно перекладає. Так? От, і тому якби, от оця от наукоємна освіта, оце от і фактично, якщо це підсумувати те, що ви сказали, от мені здається, що це теж готує дитину фактично до майбутнього. Це така от платформа, яка і розкриває потенціал, і готує до майбутнього. Далі. Ну і все-таки в центрі всього цього Всесвіту я вважаю, що ніхто не відміняв самі звичайні, банальні, здавалося, але першочергові завдання. Це щаслива, здорова особистість. Тому що без цього щастя, без цієї радості, без здоров'я, вона фактично, вся наша робота нікому не годиться. Ну, я, враховуючи те, що в нас обмаль часу, ви вже втомилися, я зараз просто пролистаємо, давайте швиденько, наші методики, я не буду зупинятися. Бачите, вчительку. Ось, зростати разом. Так, далі. Все-таки тут стандарт, він повинен бути, я вважаю, державний, просто якісний. Далі. Фізмат-школи України і різних континентів. Це дуже важливо теж. І в нас є це співпраці. Далі. І головне, тут уже хтось, тут уже ви говорили про захоплення. І, можливо, найважливішим я бачаю для себе, як засновниці наукового ліцею, це зберегти дарем дитинства. Допитливість, уяву, довіру. І знову наше ключове, те, що ми не забуваємо. Радість. Ну, я це пропускаю. Далі, будь ласка. До речі, попередній слайд. Попередній. Це те, що не війшло в стандарт наукової освіти. Ми дуже наполегливо пропонували, щоб от ці цінності, вони були саме прописані в стандарті. Це працелюбство, почуття гумору, стратосостійкість, вміння бути щасливими, вміння приймати рішення в надзвичайних ситуаціях, безконфліктні комунікації, мужність, толерантність до помилок інших, помітність, адаптивність. На моє дуже глибоке переконання, це те, що має бути зафіксовано в нормативній базі і те, до чого має сьогодні йти Україна і в своїх стандартах не тільки вимагати одні засвоєння знань, але і цінності. Пішли далі. Ну і зараз я хотіла би, щоб ми трошки переключилися. От, у нас однією із компонентів наших методик, ви знаєте, є традиційне мистецтво. У мене було питання, що буде з уроками фізкультури. Я вже відповідала, що є додатки на смартфони, на планшети, наприклад, 7 хвилин для всіх князів. Але одною із ключових у нас є танці. Ті, хто був в нашій зеленій школі, знає. І ми спеціально записали танці на Великдень. Танці, які ми записали з фольклористом і Оленою Видрич. От, і я хотіла б, щоб зараз ми трошечки потанцювали. Давайте, хто самий сміливий, давайте, не важко зовсім. Ми зараз прослухаємо. Спочатку майстер-клас, ми прослухаємо, так? Да? Ось, давай, стоїмо. Пам'ятку роботу тут буде, називається капуста.
певна кількість час, скільки є? 4, 8, 15 беруть участь у цьому танці. Беруться всі за руки і дають такі ядерчики, маєте всі за руки. Один кінець – це буде качан, а всі інші – листочки. Значить, качан, коли починається хоробот, пісня, стоїть на місці, не рухається. А другий кінець заводиться помаленьку, з піснею, закручується. Кожен листочок поступово один за одним чіпляється до качана. Перета хвилинка, кола, навколо качана, проходить і співає. І так, одна за одною дівчина, листочок намотується на качан і збільшується капустинка, збільшується, збільшується. І коли вже всі намоталися, дівчата, ось це вже ціла капустинка. Давайте, ви, наприклад, качан, як так, ви стаєте в центр. Давайте, хто до нас стає? Бачите, який у нас получився як безкінечний, так? Я думаю, що отакі три хвилинні перерви в стрімових уроках, вони є надзвичайно важливими. І які ваші враження? Це і так, знаєте, танці вони завжди роблять таку більшу згуртованість, так? І коли ми ще додаємо це співами, воно так надзвичайно гармонізує внутрішній світ і додає оцієї теплоти і душевності. Тому, якби ми показали маленький фрагмент, я повторююся, що на нашому YouTube-каналі Міжнародної зеленої школи є кілька таких трьохвилинних майстер-класів по танцям, які ви можете включати в свої уроки, і це дуже просто, легко. І хочу сказати, що на Сопілці, ви бачите, бачили на великому екрані, в стрімі грав Максим Бережнюк. Дуже раджу вам Максима в Ютубі теж знайти. В нього унікальна людина, яка грає на дуже багатьох інструментах. Я хотіла би, щоб ми тепер далі перейшли. І хочу вас запитати, зараз все-таки, що ви вибрали? Навчання – це розвага чи навчання – праця і творчість? Творчість. Я теж так вважаю, але дуже багато батьків і дітей. Вони все-таки, мені здається, дуже часто ми взагалі реформу НУШ сприймаємо як розвагу і творчість, як просто розвагу. І від нас, і батьки, і діти дуже часто очікують, що? Наступний слайд. Що вчитель – це фокусник, це обслуга, так? І аж ніяк не носій унікальних знань і поводир. І, власне, мені здається, у цьому світоглядному конфлікті і є сьогодні, можливо, найголовніший ризик нашої реформи НУШ. Тому що все-таки учитель – головна ключова фігура в школі разом з дитиною. І про дитину ми дуже вже багато говорили сьогодні, да? Щаслива, здорова особистість, щаслива. Так?
а вчитель – носій унікальних знань, поведир, але для якого принциповим є також що? Щастя і радість, правда? Я вам скажу, не може дати щастя і радість. Так. Я вам скажу, як мені відповів Альбінас, директор школи ОЗО в Вільнюсі. Коли я його запитала, у них виключно дистанційна школа, 15 чи скільки років. Я говорю, а де ваші вчителі? Він говорить, а як вони можуть бути тут у школі? Він говорить, вони, кожен вдома працює. Я говорю, а на нарадах, скільки у вас відбувається наради? Чи вони зустрічаються офлайн? Він говорить, так, два рази на рік, на півгодини. Я говорю, як? Ну, говорить, ну вони хочуть і більше, вони хочуть і більше працювати. Ну я вам їм говорю, що потрібно спати, потрібно відпочивати, тому що якщо ви будете втомлені, ви ніколи будете творчими, ви ніколи не будете творчими, і ви ніколи не будете радісними. Правильно? Тому що виснаження в цих умовах, які ми сьогодні всі працюємо сьогодні, да? Особливо школи державні і оці от перехід на онлайн-навчання, воно, я знаю, що по 4, по 5 годин, в кращому випадку, часто сплять вчителі, тому що це дуже виснажує. І вимагати от цієї радості і творчості від вчителя надзвичайно важко. Тому мені здається, що ми самі повинні собі робити якийсь такий простір і, ну скажімо так, себе налаштовувати на те, що в нас має бути вода, що в нас має бути харчування, сон, фізкультура. Я, наприклад, кожного дня почала окунатися, обливатися контрастний душ. Там обливатися холодною водою. Тому що без оцього в нас ніколи не буде ресурсу для того, щоб працювати в сучасних умовах. І, до речі, вокал, наприклад, так, в обідню перерву. 10 хвилин вести там розпорядження, що робити цю фізкультуру на 7 хвилин. 3 хвилин танця в колективі, в учительській можна знайти? 3 хвилини. Ну так, за часи пандемії, звичайно, що в даному випадку я вам з вами погоджуюсь. Ну ми ж думаємо про перспективу, пандемія ж закінчиться. Пішли далі. І я вам показала, як можна в онлайні це робити. Ну, якби можна під час дистанційних уроків включати оці 3 хвилини, такі от ролики. І власне, якщо говорити про наші саме школу, це білінгвальна урока, білінгвальна школа онлайн. У нас уроки будуть і українською, і англійською мовою. І поглиблене вивчення з 5 класу фізика, астрономія, математика, IT, робототехніка, інженерія. Українське мистецтво і одночасно розробка проєктів науково-дослідних бізнес-стартапів. Далі. І в нас є різні пакети, я дуже швидко далі. Це екстернат, і можна за один рік, в тому числі, два класи пройти, ну, відповідно до тих норм, які Міністерство освіти розробило. Ми сьогодні вам покрокові інструкції першим вручимо про дистанційне навчання на наступний рік. Далі, це школа із попередній слайд, школа із дистанційною формою навчання в режимі синхронних уроків з 9 до 2 години і асинхронно доступ до відеозаписів цих уроків. І наступний слайд – це школа змішаної форми навчання, до якої я поки що трохи скептично відношуся. Тому що дуже важко організаційно забезпечити це змішане навчання. І мені здається, що якщо університети США не можуть цю гібридну форму забезпечити нормально з їхніми ресурсами, то нам це ще важче зробити. На новому рівні вчора дуже класна стаття була Романа Шеремети. Зайдіть на Фейсбук нашу фонду «Відкрита політика», почитайте, там він дуже гарно проаналізував і якраз про загрози, в тому числі змішаної форми. Будь ласка, наступний слайд. Ну і проєктна робота. Це робота в режимі, знову таки, рів. Лайв і офлайн в групах по 8 чоловік, але це от ми зараз, наші учні наукового ліцею, будуть розробляти додатки до смартфонів,
разом із стартап-компанією для підготовки до ЗНО ДПА з української мови і математики. Ми це будемо робити разом із Русанівським математичним ліцеєм і стартап-компанією «Санакод». Якщо у вас є учителі, які хочуть долучитися до розробки тестування «Українська мова, література, математика», зараз етап, коли ми набираємо вчителів, і ми можемо дистанційно це теж робити. І вже ми підходимо до навчання, стажування вчителів. Я вам вже говорила, що це сертифіковане, в тому числі в онлайн. І ті стандарти, програми, які відповідають міжнародним стандартам. Я тільки цього року пройшла курс по інклюзивній освіті від МАШАВ і креативність інновації в освітніх системах. Теж міжнародний англомовний курс у нас надалі. І у нас окрема програма корпоративно-соціальної відповідальності для учнів, абітурієнтів, партнерів наших з матшкіл, з юних спортсменів, а також шкіл з прифронтових районів, діти воїнів АТО з тимчасово окупованих територій, вони підпадають під пільгову програму наукового ліцею. Ми розуміємо, що приватна школа не для всіх не доступна, тому у нас окремо є програма корпоративної соціальної відповідальності. Наступний слайд. Власне, наш ліцей має свою сторінку, будь ласка, і в Фейсбуці, і в Телеграм-каналі «Науковий ліцей Чурюмова», і можна підписуватися. Наступний слайд, підсумовуючий. Що ви тут бачите? Так. Біжить. Лужа. Калюжа, так. Тінь, так. Дробинка. Дробинка, так. Дробинка вже кінчилася, а він це вже так, так. От мені здається, що ця фотографія, вона дуже відображає стан сучасної нашої, не тільки в Україні, освіти, коли навколо нас в часи пандемії величезна калюжа інфікована. Але ми, я думаю, не можемо зупинитися, діти не можуть не вчитися. Можливо, нам потрібно рухатися, покласти таку драбинку для того, щоб ми могли оцю калюжу подолати. І для того, щоб все-таки зробити освіту доступною для кожної дитини. І щоб ця якість, вона все-таки була забезпечена. Багато міркувань. Да. І тут хотіла би те, щоб ми поміркували. Коли ви востаннє щось робили вперше? Сьогодні, так. Да. Сьогодні, так. Що? Капусту теж. Капусту теж взяли, так. Дальше ще хто так. Відвідали зелену школу. Так, так. Відвідали зелену школу. Пізнали більше, так, про міжнародну зелену школу нашу, так? З вами познайомилися. Так. Ну, от саме от робили ще. Нам зуми почали працювати. Зуми почали працювати. Ви раніше рік назад працювали? Ні. Хтось, можливо, Google Meet, так? Google Class, так? Хтось, можливо, Kahoot, хтось, можливо, так, можливо, Google Диск для когось першим був, так? Для мене теж я дуже багато речей під час карантину почала вперше робити. Але, мабуть, це та специфіка нашого часу, коли нам треба не боятися виходити із зони комфорту і щось нове робити. Далі. Ну і, власне, на цьому я хочу закінчити саме презентацію наукового нашого ліцею. Наші контакти, ви бачите, і знову, бачите, в нас не просто мрій, діра, дій. Доступна освіта Каштек, з яким ви можете багато чого дізнатися про освіту для Сходу і для високогірних районів. Ну і Бог з нами, запрошую разом з нами йти цим шляхом непростим, долаючи ці калюжі, да? Долаючи ту невизначеність, не боячи і не боячись, скажімо так, не вчитися чомусь новому, що перше ви
і я, і кожен з нас буде робити. Ну і не забувати дивитися на зорі, тому що небо зоряне, воно дивовижне, воно дуже відновлює. Чи будуть у вас питання по науковому ліцею? Освітній пороскір 21 століття, так? У вас предмет залишилася література теж? Обов'язково, так. Обов'язково. І в нас така цікава була Ольга Павденко, Юлія Павденко в нас викладає, доктор наук, в неї бобезна програма, коли дитина не просто має читати, але проживати на твір, на дискусійний клуб. І в зеленій школі ми залучали також дівчинку, яка з України, але жила в Ізраїлі, і вони вчилися в американській школі в Ізраїлі. І в них був дуже цікава така форма, коли вони вивчали твір, наприклад, «Хроніки Нарнії», англійською мовою, до речі, так? І вони потім робили, якби, діти дітям дискусійний клуб по окремим главам, по окремим частинам цієї книги, ясно, що не всім, а вибрали якісь окремі частини і зробили дискусійний клуб. І результатом цього мало би стало те, що вони власноруч робили свою версію книги, так, «Хроніки Нарнії». І таким чином це, знаєте, це отей принцип, про який я весь час говорю, проживати предмет, так, проживати фізику, математику, а так само і зарубіжну літературу, і взагалі літературу. Треба, ну, наша концепція, наше бачення таке, щоб ми проживали, і щоб не лише там викладачі, там науковці викладали, вчителі. Ми, до речі, запрошуємо вчителів до співпраці з науковим ліцеєм. Ми формуємо альтернативну команду вчителів. І я знаю, що якщо є кабельний інтернет, go з нами. От ми вітаємо, і в наших, якби, планах от розвивати цей напрямок, щоб в нас були також ось вчителі, які б разом з нами навчали би дітей. І таким чином, відповідаючи на питання, зарубіжна література, так, і в такій от формі проживати літературу. Можливо, ще. Так. Ну, мені приємно на цій ноті закінчити. Так. І, можливо, ви втомилися, ми можемо зробити трошечки гімнастику, бо далі в нас буде невеличка, буквально швидко, презентація «Доступна освіта». Так, і в нас на зв'язку з нами компанія «Санакод». Да. З чого зробили такого матеріалу ця стіна, на якій ми вже? Дивіться, оце от звичайний гіпсокартон, так, і є спеціальна фарба, яка саме на якій можна малювати крейдою. Вона є також чорного, зеленого кольору, синього кольору. І якщо ми, наприклад, у нас немає там державного фінансування інвестора, яким чином ми плануємо в майбутньому в нашій школі робити великі дошки? Я знаю, що є фанера, знаєте, оцю фанеру можна просто пофарбувати такою фарбою, 4 чи там 8 гарних дюбеля шурупа, і величезна дошка у вас готова за зовсім інші гроші. Це я бачила в Литві, в зеленій школі, але це вже не буду зараз. Так, Ірина, а ви сказали за дошку, що вона шкіряна, так? Оця дошка, з якою ми працюємо, вона скляна. Це не інтерактивна дошка, але ви зрозуміли, в чому її різниця, так? Так. Теж це наша Оленка її замовляла. Може розказати те, як, що, якщо потрібно, так. Може послання дати, якщо потрібно. Вони є різних розмірів, ви бачите. Вони, ні, колір, він зелений, ну він, це скло, білий, так. Так, друзі, ну що, ми вмикаємо зараз «Санакод». Я хочу презентувати спочатку, так, вмикаємо. Я хочу коротко дуже презентувати нашу програму «Доступна освіта», яка... Добрий день. Добрий день, вітаю вас. З нами зараз на зв'язку компанія «Санакод». Друзі, ну що, ми... Так, доброго дня. Мене звати Ірина. Сьогодні, на жаль, наш засновник Анна не змогла бути присутньою. Ну, я думаю, ми коротко все одно
пройдемося по тому, в чому ми, власне, співпрацюємо з вами. І без неї. Мене звати Ірина, я проєктний менеджер компанії команди розробки, яка, власне, займається розробкою продукту, додатку для підготовки учнів до зовнішнього незалежного оцінювання. Ну, перш за все, пані Ірино, що хотілося б сказати, от прослухавши вашу презентацію, взагалі, ну, і натхнення якесь приходить від цього всього. Я навіть пожаліла, що я в свій час не навчалася от в такій от школі, яка, судячи з того, які цінності ви презентуєте, власне, намагаєтеся підтримувати, які підходи використовуєте, думаю, що вона внесе досить великий внесок в розвиток і майбутніх професій, і існуючих професій, особливо з таким цікавим, класним підходом, індивідуальним до учнів і з можливістю пояснювати прості речі просто, не вдаючись в якісь от завчені там підручники, програми і так далі. Тобто, ну, це насправді дуже круто. Я хочу, напевно, сказати, почати з того, що я, в принципі, як із числа людей тих, які одним із перших здавали зовнішнє незалежне оцінювання, можу сказати, що в мій час підготовка все це велася в основному паперовому якомусь форматі. Ну, тобто, сайти починали вони створюватися деякою мірою, але вони були не настільки повними і не настільки якісними, як би хотілося. Відповідно, зараз у нашу епоху, коли ми маємо фактично всі і кожен з учнів має класний смартфон наворочений, коли ми маємо змогу встановлювати різноманітні додатки, нам просто гріх не користуватися цими можливостями, які нам дають сучасні технології. Відповідно, власне, чому ми йдемо з цим шляхом розробки інтерактивних програм, інтерактивних додатків для підготовки учнів до зовнішнього незалежного оцінювання, а зокрема з таких важливих предметів, в першу чергу, як українська мова, література, а також математика. Відповідно, плануємо ми йти в нашій розробці яким шляхом? Створення MVP – це мінімально життєздатна версія із базовим функціоналом ось проходження тестів, яка, відповідно, отримає фідбек початковий від кінцевого користувача, можливо, якісь пропозиції, побажання до вдосконалення, після чого у нас наші описи, дизайни будуть також змінюватися, вдосконалюватися і переходити в наступні версії. Тобто, що буде, власне, в базовій версії? Це самі тести, відповідно, які максимально будуть наближені до звичайного середовища проходження пробного тестування, тобто з секундомірами, там із балами з нарахуванням, там відповідно будемо показувати правильні і неправильні відповіді. А далі при розширенні функціоналу, що ми плануємо? По-перше, у нас з'явиться реєстрація з особистим кабінетом, яка дає ряд переваг, зокрема, можливість зберігати попередні результати проходження тестів, спостерігати якийсь свій прогрес відносно цього, додавати особисті замітки, зберігати корисні посилання, знову ж таки, на матеріали навчальні, хоча на самому додатку ми все будемо в додаткові відображати посилання по темах на різні тематичні лекції для підготовки на YouTube. Тобто можна буде тут же, якщо щось, десь якісь прогалини, підтягнути це все. От, ну і відповідно в нашому ж профілі буде щось наподобі інтерактивного зошита. Крім того, не хочеться зробити, знову ж таки, додаток якимось дуже суттєвим і формальним. Відповідно, ми будемо намагатися додавати елементи гейміфікації. Ми маємо от стільки прекрасних різних ілюстрацій, можемо втілити навіть декілька, ну, от, інтерактивних героїв, які будуть супроводжувати учнів в цьому ось навчальному процесі і не будуть робити його сухим та нецікавим. От, і відповідно, знову ж таки, ми, оскільки піклуємося не лише про знання молодого покоління, але й про здоров'я, ми повинні втілити такі речі, як сповіщення про необхідність зробити фізичну якусь зарядку, так, відволіктися від цього процесу, про що буде нотифікувати додаток, і відповідно, також, так як ми вже реалізовували на сайті доступної освіти, в обов'язковому порядку у нас буде версія для людей з вадами зору. Тобто, оскільки це також дуже важливо для ось цієї інклюзивності, щоб люди, які мають певні вади, із зором також мали можливість підготовки ось цієї. Ну і крім того, таки, у нас буде функціонал аудіодиктанту з можливістю дітям прослуховувати ось цю от начитку, виконувати задачу, а потім вже по готових текстах перевіряти, наскільки правильно, неправильно, скільки помилок було зроблено, тобто, як якісно виконано завдання було. І знову ж таки, оскільки ми в своїй розробці орієнтуємося на те, щоб максимальною мірою охопити всі ті сегменти користувачів,
Ми, відповідно, робимо крос-платформенну розробку. Мається на увазі, що вона буде покривати як користувачів пристроїв Android, так і iOS. От в такому от плані. В принципі, я думаю, що в ході взагалі реалізації самої ідеї у нас ще виникне не одна задумка, правильно? Яка, можливо, навіть із внеском сьогоднішніх присутніх людей буде до нас додаватися якийсь інтерактив, якісь побажання, якісь нові задуми. Я думаю, що в кінечному результаті має вийти щось дуже класне, корисне і відмінне від того, що є на даний момент. Спасибі величезне, спасибі Санакода, отак, і я думаю, що ми обов'язково до тестування і наповнення контенту запрошуємо наших переможців освітнього марафону, тому що тут зібраний цвіт, скажімо так, найбільш інноваційні, креативні, так, освітяни, і спасибі Санакоду за те, що ми є гарними партнерами, і сайт доступного освіта, який створений за підтримки USAID теж робила компанія Санакод. Дякую вам і дякую агентству міжнародного співробітництва США за цю унікальну можливість, яку саме завдячуючи щирій підтримці народу Америки, яка саме от відбувається і освітній марафон, і дуже багато корисних справ, які от в рамках доступна освіта. Дякую. Ми власне показали, як працює стрім. Так, ви зараз ця трансляція у нас іде на Фейсбуці. Ви можете розшарювати її і на науковому ліцеї Чорюмова йде, і на сторінці доступного освіта. Так що і цей запис він буде доступний. Спасибі і дякую за терпіння. Дякую за запрошення. Дякую, так. Дякую за терпіння. Так. Дякую. До побачення. Друзі, ми повертаємося. Вже в нас залишилася така ключова, я вважаю, інформація, а саме доступна по проєкту «Доступна освіта». У нас зараз наша команда фонду «Відкрита політика», яка працює в цьому проєкті на підтримку інформаційна кампанія для тимчасово окупованих територій з питань доступу до освіти, підтримка урядової гарячої лінії. Ми реалізуємо її спільно із Агенцією США з міжнародного розвитку USAID, Міністерством освіти і науки України, урядовим контакт-центром. Реалізує фонд «Відкрита політика», і ви бачите зараз, яка цікава буде нас, що в нас цікавого заплановано, і в нас ці є ще великі, невеличкі сюрпризики. Давайте наступний слайд. Я трошечки розкажу про наше минуле. Дуже багато, мабуть, з вас бачили оці от постери, банери на КПОВ і про освітні центри, і про дистанційну освіту. Так, це якраз на нулі, в тому числі в Чонгарі, Світлана Критович, яка очолює департамент тепер вищої освіти, а раніше відділ приміщених навчальних закладів. І завдячуючи співпраці з Міністерством освіти, зроблено, я вважаю, по інформаційній кампанії велику роботу. Але ще більше попереду роботи, тому що, ви знаєте, все більше дітей на тимчасово окупованих територіях фактично залишається не лише без якісної освіти, так, але без документів. І за статистикою ви бачите, що якщо в 2018 році 78 тисяч було таких дітей, то цього року 120 тисяч таких дітей. І я знаю, що в Луганській області, в Донецькій області дуже стрімко росте кількість тих, хто на дистанційній освіті. От в минулому році це було біля 3 тисяч дітей, цього року набагато більше. Це питання номер один для розбудови миру і реінтеграції. І я дуже рада, і я дуже вірю в те, що все-таки оптоволоконний інтернет кожну школу, це не буде модним гаслом під час коронавірусу, а дійсно буде реалізована така програма, про яку ми просимо з 2015 року. Будь ласка, наступний слайд. За підтримки UNICEF USAID, фонд «Відкрита політика» з Міністерством освіти і науки організували гарячу лінію. Ви статистику вже чули, 42 тисячі дзвінків і понад 6 тисяч зі сходу України і понад 1,5 тисячі з Криму. І кількість дзвінків щороку вона зростає. І, власне, наступний слайд. І, власне,
телефон, ви можете записати, це урядовий телефон. Раніше це був телефон гарячої лінії, фонду «Відкрита політика». Тепер це урядовий контакт-центр, це саме з питань освіти для мешканців з тимчасово окупованих територій. Ми 1 вересня минулого року закрили гарячу лінію, тому що перестали фінансувати ЮНІСЕФ, перестало, не взяло на баланс Міністерство освіти. У нас було це дуже боляче і сумно, тому що велика, як я сказала, кількість дзвінків, і в Міністерстві освіти не було жодної гарячої лінії, на яку би не лише з тимчасово окупованих територій, але взагалі з питань освіти. Але виручила наша регіональна Краматорська регіональна гаряча лінія, яка взяла на себе весь удар от, і за підтримки обласної державної адміністрації. Але ми не здавалися, провели і прес-конференцію, і скажу чесно, після того, як я опублікувала пост з номерами приймальні міністра освіти, звертатися, тому що наші телефони фонду «Відкрита політика», вони були на банерах, був мейл, і до нас продовжували вже не на гарячу лінію дзвонити, а до нас, ну, як громадську організацію фонду «Відкрита політика» дзвонити. І в мене не було ресурсу навіть відповідати на всі дзвінки. Я дала телефон приймальній міністра, після цього було рішення про відкриття урядової гарячої лінії. От, і в лютому місяці вона запрацювала як пілотний проект. І я хочу окремо подякувати і двом міністрам, і Анні Наласаті, Любомирі Мадзії. Під час їх періоду саме запрацювала ця гаряча лінія як урядова. І цьому велику підтримку надав секретаріат Кабінету міністрів, тому що це було непросте рішення, тому що бюджет вже був сформульований. Так? Але все-таки наші аргументи, вони якби зіграли, і з лютого місяця вона почала працювати, і бачите, 5 тисяч дзвінків, це станом на серпень місяць, на 20 серпня. Далі, будь ласка, зараз ми вже відкрили гарячі лінії фонду, ось вони, ви теж можете записати їх, і ще дуже важливо, що вони працюють в тому числі для людей з вадами слуху, продовжує працювати Краматорську гаряча лінія, урядова гаряча лінія продовжує працювати. От. І в цьому я вважаю, що є велика синергія, яка в дії. Я хочу передати слово нашій команді, команді «Доступна освіта» Валерії Симковій, яка розкаже більше про те, які новації в нашій гарячій лінії цього року. Дуже дякую. Нове слово. Я хотіла презентувати саме доступність освіти з такої точки зору, як вона є. Для людей з можливостями і без, ми хочемо допомогти, і саме тому тепер у нас працює додаток. Це наша інновація, ми його тільки ще опановуємо, та тепер вже QR-коди та інформація на всіх наших інформаційних матеріалах розміщується. В чому суть додатку? В тому, що ми тепер можемо надавати інформаційні послуги не тільки для людей, які можуть нам подзвонити, запитати. Тепер це стало можливо для людей із вадами слуху. Таким чином, що, наприклад, один із шляхів – це розміщений QR-код. Особа з вадами слуху сканує з свого гаджета QR-код, і одразу нам приходить повідомлення про те, що така людина просканувала наш QR-код і хоче з нами поспілкуватися. Надалі у нас тут з'являються діалоги і приходить повідомлення про те, що зареєстрований такий аккаунт, і він хоче з нами поспілкуватися. Ми маємо змогу написати йому текстом, програма переводить йому одразу жестову мову, тобто він отримує повідомлення вже жестовою мовою. І так само навпаки, особа з вадами слуху може записати відеоповідомлення жестовою мовою, а ми його отримуємо вже в текстовій формі. Також тут можна в режимі реального часу спілкуватися, дзвінок до перекладача. Це все в реальному часі, тобто якщо ми дзвонимо до перекладача, ми чекаємо 1-2 хвилини, до нас приєднується перекладач жестової мови на усну і може з нами спілкуватися, перекладати те, що ми кажемо усною мовою, або перекладати те, що особа з вадами слуху каже нам також на текстову мову або на усну. І також ще одна можливість цього додатку – груповий переклад.
Ми дуже часто проводимо семінари, тренінги для освітян, для консультантів, для того, щоб підвищити рівень. А також ми можемо проводити такі семінари для збагачення інформацією особ з вадами слуху. Осіб з вадами слуху, тобто ми можемо записати тренінг, надати до перекладу, це зазвичай займає 1-2 дні, і відкрити доступ всім бажаючим, і особи з вадами слуху отримують цей семінар саме жестовою мовою. Таким чином ми забезпечуємо доступність освіти. Дуже дякую за увагу. Дякую. Ну, я хочу продовжити. У нас є сайт, трошечки, по-моєму, на один слайд раніше. У нас є сайт «Доступна освіта», яка зроблена якраз за підтримки USAID і спільно з Міністерством освіти. І компанія «Самокод» була розробником його. І ви бачите тут на сайті «Доступна освіта» не лише гарячі лінії, але і що дуже важливо, далі слайд, будь ласка, що дуже важливо – відеоуроки. Ці відеоуроки не лише безкоштовні, як на багатьох ресурсах, але вони без реєстрації. Тобто, ви знаєте, що для школярів з тимчасово окупованих територіях вони бояться будь-які електронні сліди. Оці от уроки з української мови, історії України, також зібрано в одному місці телеуроки. І що дуже важливо, це от грінстрім курс, про який я вам говорила, в тому числі, як зробити от оцей от паук і як при цьому вивчати математику. Певні відеолекції є, от зразу можна за посиланням прийти. І курс з робототехніки безкоштовний. Ви знаєте, що є компанії, які франшизу продають, так? Ми записали спеціально, це було важко, але з Полтавським інститутом післядипломної освіти ми спеціально записали курс уроків по робототехніці, як відкрити гурток, як проводити уроки. Ось тут все є. І зараз ми хочемо зробити додатки на смартфоні по історії України, по українській мові, літературі і математиці. І моя, поділюсь своєю маленькою мрією, я хочу, щоб на сайті «Доступна освіта» була платформа не просто для дистанційного навчання, а для віртуальної школи, для тимчасово окупованих територій, для важкодоступних регіонів. Тому що ми зараз в приватної школі вивчаємо це питання. Ну, це дуже непросто синхронні уроки проводити, ви знаєте, так? І дуже багато є різних інструментів. Моя школа, Google Class, Google Meet не записує, Zoom протоколів немає, моя школа стріму немає. Ну, одним словом, отак, так? Стой там, берете, йди туди, так? І ще й паперовий журнал записує, електронний журнал веде. От наша мрія зробити платформу, можливо, на базі Moodle, з тою ж компанією «Санакод», для того, щоб дистанційна освіта була доступною і легкою, в тому числі для вчителя. Далі ми вже пройшли. Ну і якщо відповісти вже знову, повернутися назад з того, що я почала, все-таки навіщо це все? Ну, лише для майбутніх онуків, для дітей покоління Z, але і для розбудови миру через інновації, через горизонтальні зв'язки. На моє дуже глибоке переконання, школи і освітні центри є єдиним місцем, де зустрічається молодь, діти і батьки з різних по різні сторони фронту. І тому дуже важливо, щоб цей майданчик освітній був для розбудови миру і для діалогу. І я думаю, що потрібно уникати політичних тем, дуже чутливих. А якщо ми будемо будувати ці діалоги навколо інноваційної освіти для дітей, ви знаєте, тут багато жінок, чоловіки є, так, ну, для своєї дитини ти підеш на будь-який діалог для того, щоб вона отримала якісну освіту. Це особливо в Україні специфіка, так, ми своїм дітям останнє продамо, але щоб вона
якби отримала якісну освіту. Так? І я думаю, що ми можемо зацікавити батьків по ту сторону лінії фронту от саме якісною інноваційною освітою. І це тому для мене от міжнародна зелена школа і науковий ліцей – це саме от для ідеї розбудови миру. І, звичайно, що це питання національної безпеки, безпеки родини, безпеки внутрішнього простору і радості, ну і самореалізація теж. Ну, далі. Це наші контакти. Ми є в Фейсбуці, ми є в Інстаграмі. Ми є сайт «Доступна освіта», наш сайт openpolicy.org.ua як громадської організації, крім сайту «Доступна освіта», фонд «Відкрита політика» має сайт openpolicy.org.ua. Там є окремо розділ «Донбас-Крим», де ви знайдете дуже цікаво багато аналітиків, матеріалів. І є окремий розділ «Міжнародна зелена школа». Там ви знайдете не тільки відгуки, але і програму по підвищенню кваліфікації вчителів, яка відбувається на базі зеленої школи. І запрошую вас також на YouTube-канал і фонду «Відкрита політика» «Міжнародної зеленої школи». Дуже багато там соціальних роликів про дистанційне навчання. І я думаю, що, можливо, вони теж вам будуть дуже корисними. Ну і для того вже наостанок я хочу показати вам ключове, так, до зірок. Ось і дві хвилини спогади про навчання освітян в Карпатах. Зараз ми покажемо двохвилинний ролик і далі вас чекають невеличкі сюрпризи. Так. Вміє користуватися Zoom, Smart, Zoom Tablet, Scrum Management, Kahoot, Green Stream Labs, навчання через геймінг, кодування через Mathy. Що? Привіт! Вас вітає Міжнародна зелена школа імені Клима Черюмова. У нас розпочинається Sensing Digital на школу. Sensing Digital? Не школа. Наука і цифрове навчання, кодування і програмування. Ви вже програмували Scratch? Так. Я і Tinker, і Python пройшов. Математика традиційна в українському мистецтві. В українському мистецтві? Математика. Доволі! Все буде окі! Інноваційна освіта доступна для освітян. Доїдали правильці. Діджитал освіта – трьохколітнє свят. Open Green Stream – наука та інновації для розбудови миру. Навчання через геймінг. Кодування через мейкі-мейкі. Математика і традиційне мистецтво. Хімія і соломопліціння. Математика і велика моденка. Тіньовий театр і квізі-каляльок. Робототехніка для кожного учня і вчителя. Scrum Management і діджитал інструменти навчання. Сітін, Падлет, Кахут, Васап. Смор і Канва. Блогерство і ютубінг. Цікаві дискусії з цікавими людьми. І ключове. Час для пауз та простір для водій. Кінезіологічна гімнастика і етнорухалка. Кава, просто небо і танці біля вати. Доступна освіта 21 століття. Хочеш пропувати освіт науки цікаво і сучасно? Роби мережу з природою і гарними друзями. Навчатися без перестоми, харчуватися здоровою їжею та жити по правилам природи. Дихати чистим повітрям. Кожний ранок насолоджуватися красою навколо себе. Щоб зона комфорту довго життя стала приємною і змістовною, попрацюй разом з гарною командою однодумців. В зеленій школі зелене світло! В зеленій школі зелене світло. Хочу теж побажати, щоб всі ваші ідеї мали зелене світло. І зараз, якщо у вас немає питань, чи є, можливо, по доступній освіті, по інформаційній кампанії? Яке? Я не знаю, чи дуже коректно про обмарку. Так, я знаю. І ми задавали це питання під час наших семінарів з Ольгою Павлівною Малишевою і Юрієм Григоровичем Кононенко. Вони сказали, що це зараз компетенція місцевих органів влади.
оплата за екстернат, я знаю, що немає, так, і оплата за дистанційне навчання там в різних містах дуже по-різному. І вони кажуть, що вони на це не впливають, що це компетенція місцевих органів влади. Але, ну, я скажу, якщо можна, свою позицію. Я думаю, що Донецька, Луганська область – це особливо часи війни, це ізначально дотаційні регіони. І вимагати, щоб під час децентралізації у місцевих органів влади були кошти на фінансування зарплати. А крім того, ви почитаєте зараз проєкт положення про дистанційне навчання, яке на громадському говорить. Тобто все технічне забезпечення дистанційного навчання, хто несе? Засновник. Тобто органи місцевого самоврядування. А тепер скажіть мені, якщо ми візьмемо Верхньоторецьке, або навіть Мирноград, або навіть нехай Старобільськ, де є аграрний розвиток аграрної, скажімо, сфери. Скажіть мені, засновник буде це фінансувати? Ні. А тепер друге питання. Від вас тепер будуть вимагати, щоб ці синхронні уроки, які ми зараз ведемо, раніше було 50 на 50, але ми підняли там шум, і теж був тренінг. І зараз вже скільки там, Алла, 30 на 50, 30 на 70, по-моєму, так? Але все рівно, чи можете ви забезпечити 30% синхронного навчання? Ні. Ні. Тому не мовчіть. Все, що я можу вам сказати. Так. Ви, на жаль, нас не почули. Ну, ми теж написали. Крім того, що ми ж повинні розуміти, що дистанційна освіта, яка проводиться учнями, які у нас в школі навчаються, і ті, які навчаються на там. Тому що ті діти обов'язково повинні навчатися в тій школі. Ага. Це там дуже це суворо. Так. От, і наші діти, які у нас навчаються, навчаються вже в другій школі. В першій половині дня, да. Ці ті, які навчаються на підконтрольних територіях. І друга половина дня, ті, що на тимчасово купують. Якщо це дві дитини в сім'ї, то це дуже важко. І ми йдемо на те, щоб діти могли свої завдання виконувати на канікулах, коли під час їхніх канікул вони працюють з нами. Тому я не знаю, як я працювала 2 роки в дистанційних класах. Я не представляю, як це можна зробити онлайн уроки для цих дітей, тому що вийти навіть не онлайн, а просто виконати завдання своєчасно. Не кожен може. Так. У мене є, було в 5 класі діти, які батьки телефонували, просили, а може ми це зробимо в липні, тобто закінчимо 5 клас, в липні ми напишемо роботи, в липні здамо. Ні, в серпні здавали ще роботи. Тому. А якщо сказати ні, то ми даємо середовище з нашого. З нашої освіти, тому ми йдемо на те, що ми готові працювати, коли зручно дітям. Да, я знаю, і ваша школа, там дуже багато ентузіастів. Я знаю, що є класи, в яких не вистачає листка в журналі, тому що стільки дітей з тимчасово. На 1 вересня 25 учнів, на кінець навчального року 70. 70. А воно теж оплата ж йде станом на. Навіть на кінець серпня, а не на 1 вересня, да? До 5 вересня. Там в Києві теж до 5 вересня. Тобто питань є багато, і ну, моя позиція заключалась в тому, щоб зробити в положенні про дистанційне навчання окремий розділ для тих шкіл, які знаходяться в Донецькій, Луганській області, і в тому числі також для Криму. Тому що там є дуже багато специфіки, починаючи від медичної довідки, яким чином хто її має завіряти, якщо документи визнають тільки про смерть і про народження. Так? І закінчуючи цими питаннями, які ви ставите, я надіюсь, що завтра буде Любомира Мадзій, яка є заступником, і ці питання все-таки вони будуть почуті. Тому що дійсно, як це положення виконати, якщо воно буде прийнято. І тут якраз Алла, наш Кравченко, яка комунікує з Міністерством освіти, вона не дасть, ну, скажете, обманути. Кожен день ми дзвонимо, кожен день ми говоримо, пишемо листи, що послухайте, послухайте. І це було, до речі, в 2014-2015 році.
коли приймався закон про середню освіту, я точно так же наполягала, хай окремий розділ буде саме по цим школам, по окупованим територіям. Там, де закон про вищу освіту, про наукову, це мають бути окремі розділи, тому що зовсім інша специфіка там проходження практики, наприклад, яку обов'язково, наприклад, для отримання диплома в коледжі ПТУ. Скажіть мені, як в 15-му році можна було яку практику пройти, де? Так що цим дітям не отримувати диплом, так? Тобто питань і було, і є, і дуже багато. І хотілося все-таки гнучкості, це, що ми дуже часто говоримо, флексібл, так? Гнучкість від вчителів, від дітей. То хочеться побажати, звичайно, що тим, хто приймає рішення, теж цієї гнучкості. Ну, будемо робити все, що від нас залежить. А зараз я хочу перейти до приємної місії. Ви перші є ті, хто отримає продукцію про дистанційну освіту для тимчасово окупованих територій. Там є і календарики, там є і покрокова інструкція. Вже зовсім скоро вона буде і на КПВВ. 7 жовтня ми будемо проводити в Краматорську прес-ланч, так, і де презентуємо її. Дівчата, вам на це те, що ми вам розказали, і телефони урядової гарячої лінії, телефони регіональної гарячої лінії і фонду «Відкрита політика», вони всі там указані про те, щоб тримати пульс на пульс. Там є календарик, який теж вам допоможе в просуванні інформації для тимчасово окупованих територій. І від себе хочу сказати вам величезне людське спасибі. Можна я скажу? Ми з пані Ірини з 15-го року. Да. Ви розумієте, у нас дуже багато дітей-переселенців було. Діти, які мали якісь здібності, творчі, діти, які займалися журналістикою, і завдяки пані Ірині, її ентузіазму, наші діти поїхали безкоштовно до зеленої школи, тому що вона знайшла дітей з Америки, вчителів, які допомогли зібрати кошти для наших дітей. Наші діти там відпочивали. І крім того, потім заступник директора, яка займається дистанційною освітою, 17-го році, приїжджала до зеленої школи, отримала там додаткові якісь освіти, яка потрібна нам була для організації дистанційного навчання, тому що наша школа в місті Краматорська одна, яка займається дистанційною освітою для дітей з окупованої території, екстернат і наш спільний вже, мабуть, проєкт, да? Це Україна Донбас, і ми працюємо над цим. Я думаю, що ті діти, які з цих територій закінчили, отримали нашу школу, отримали українську освіту, поступили вищі навчальні заклади. Я думаю, що вони туди вже не повернуться. Це наша особлива і необхідна умова, щоб вони туди не поверталися, а знали, що Україна є, і Україна для них рідна батьківщина. Можна я теж поділюся, може, спогадами? Я пам'ятаю перше знайомство з вчителями цієї школи, коли ми йшли, ми проводили знову такі тренінг по дистанційній освіті, і йшли просто гуляючи лісом. І вчитель початкових класів, пані Ольга, і вчитель української мови, пані Наталя, розказували, яким чином вони приймають дітей з тимчасово окупованих територій, як вони розміщають їх навіть себе вдома. І я пам'ятаю, як розказували, коли писали диктант, почалась гроза. І ця дитина перелякалася, тому що вона подумала, що це бомбардування. І зразу почала ховатися під парку. От, і, власне, це ті реалії, в яких живуть сьогодні діти і вчителі, з великим дуже серцем. І тому на наших всіх листівках і всюди є телескоп.
Я дуже вірю, що замість гармат будуть телескопи. І замість оцих от мін, верніше не мін, замість цих от ракет, зброї, вони будуть дивитися за кометами і за зірками. І, власне, можливо, і для цього такі от події, як і освітній форум, і наша з вами тут зустріч, для того, щоб ми зустрілися один з одним і робили, хай маленькі дуже, якісь свої кроки, але робили разом, щоб якось оця от мережа небайдужих освітян, які люблять дітей, вона от зміцнювалася. І я бачу в цьому, мабуть, найбільшу справу не чекати від держави, а робити цю мережу і діяти. Так що теж спасибі вам і за ці слова, і за ці спогади. Спасибі. Якщо вам не Ірина Анатоліївна, у році рівно рік тому цей двохвилинний ролик, це якраз були наші діти, це якраз наша була сесія, де ми навчалися там. І якраз в цей момент нам прийшло запрошення на освітній марафон. О, це да. Тільки в зеленій школі заказували білети для того, щоб приїхати в Київ на перший інтенсив. Клас. Ну, до речі, це була перша сесія тоді рік тому, коли ми апробовували оцю от модель, коли діти і студенти разом навчаються з освітянами. Щоб ви розуміли, там були начальники районів і директори шкіл, так? І вони перший день, ну і тут же ж діти, тут же ж студенти. Ну, вони потім ввечері там до мене підходять на наступний день. Говорять, ну, пані Ірина, все хорошо, тільки я не розумію, що я тут роблю. Тобто в нашій психології є вчитель, є керівник, є діти. Діти – це ті, на кого спрямована, ну, діяльність. Але маємо перебудуватися. Що діти теж можуть, скільки нам діти допомогли, так? От всі ці ну, налаштування IT, і от ви бачили там Україна моя, ну от це от мейкі-мейкі, там де програмування, так? Вони допомагали діти, і студенти допомагали тому викладачам. І, власне, це теж був такий дуже унікальний, на мою думку, досвід. І там дуже цікава, до речі, лекція Георгія Коваленко про розбудову миру. Вона є на YouTube-каналі нашої Міжнародної зеленої школи. Подивіться там. Я думаю, що вона буде дуже корисною. Ну, спасибі. Ну, і ми завершуємо стрім. Так, і надіємося, що наша співпраця буде продовжена. Не лише під час ковіда в масках, але і по закінченню пандемії ми теж будемо в нормальному режимі. Спасибі. Дякую. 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 Дякую.